досі ще триває просто літо, метеорологічне літо продовжується. У нас осінь не наступила, у нас по суті ось плюс ще один літній місяць в цьому році додався, і він як так повноцінно можна сказати буде, тому що якраз таки в нас зниження тільки на початок жовтня очікуємо. А скажімо так, метеорологічна осінь наступає тоді, коли середньодобова температура нижче 15 градусів кілька днів. І якщо говорити про бабине літо, це народне поняття, це воно вважається після перших, скажімо так, хоча б заморозків, після першого там зниження температури, такої осінньої погоди, і потім ось наступає оцей знову ж таки наступний синоптичний період, коли в нас антициклон, коли, наприклад, ось знову сонечко виходить. І якщо це в жовтні, то в жовтні ще є шанс, що під час таких сонячних прояснень температура може знову нагадувати більш теплий такий характер і трошки такий присмак літа. Це називається в народі бабиним літом. А по суті, це просто чергування цих синоптичних сезонів. Одразу зазначу, що так довго вже тривати літо, звичайно, не може. Хоча це дуже, ну, там приємно, особливо для містян, звичайно, не для аграріїв, яким абсолютно не вистачає вологи у ґрунті для повноцінних робіт. Але з неділі в нас буде зміна синоптичних процесів, і вже в неділю більшість регіонів, не тільки західні, відчують прохолоду, і вже температурний фон буде дещо нижчий. Якщо зараз денні максимум, як я озвучила, 20-27, то трошки вище по південному сходу, то вже з неділі в межах так 15-20 буде. Тобто це, в принципі, ще скоріше буде так, трошки можливо навіть вище кліматичної норми жовтня, але не сильно, вже буде наближатися до цих осінньої такого характеру погоди. Зараз в нас, якщо говорити безпосередньо про, наприклад, хоча б європейський континент, то в нас зі сходу на Європу впливає поки що ще поле високого тиску, антициклон, а із заходу вже активізувалися фронтальні системи, циклони. І саме ці циклони несуть у багатьох європейських містах, переважно це знову ж таки там частково Центральна Європа, більш таку дощову погоду. І до території України найближчими днями дощова погода дійде тільки у західній області, тобто там вже буде більш такий осінній характер погоди. Решта ж областей залишається ще в досить такій теплій повітряній масі, тому що в нас сьогодні змінюється напрямок вітру, і так дійсно він буде з півдня, з південного сходу, тобто з південних широт, відповідно, це з, ну, Центральної Азії, і так само можливо і з Туреччини, ну, з південних широт будуть надходити більш теплі повітряні маси, і вони ось наприкінці робочого тижня принесуть певне підвищення температури. В п'ятницю, суботу показники температури по південних областях подекуди знову можуть зовсім нагадувати літні, по 29 градусів, подекуди може навіть трошки вище. В принципі, у більшості областей найближчими днями температура ще залишається досить високою, як для вересня, в літньому режимі 20-27, а ось наприкінці робочого тижня подекуди навіть до 29. От. Але в той же час у західних областях, так як країна в нас велика, то у західних регіонах будуть нижчі показники температури, і там буде більше хмарності, і часом дощитиме. Якщо говорити про дощі для Київщини, наприклад, і так само Житомирщина, Вінниччина, що для цих трьох областей ще є надія на 26 число. Трошечки атмосферний фронт посунеться до цих областей, і там також можуть бути невеликі короткочасні дощі, можливо, навіть окремі грози, тому що маємо ось такі ще високі значення температури, і грозова діяльність ще можлива, хоча і досить локальна.